13 днів нашого захисту. У перший день о 4-й ранку на нас полетіли крилаті ракети. Так, що всі прокинулись. Ми, діти, всі ми, живі люди, вся Україна. І відтоді не спить. Ми всі стали до зброї, ставши великою армією. Очевидно, що бути вільними іде, як не тут, нагадати вам слова, які Великобританія вже чула і які знову актуальні. Ми не здамося і не програємо. Пане спікер, пане прем'єр-міністре, члени уряду, парламенту, лорди, леді та джентльмени. Я звертаюся до усіх людей Сполученого Королівства, до усіх людей Великої Британії, великого народу з великою історією. Я звертаюся до вас як громадянин, як президент, але теж великої країни, з великою мрією і великою боротьбою. Я хочу розказати вам про наші 13 днів. 13 днів війни, міцної війни, яку ми не розпочинали і не хотіли, але ведемо, тому що не хочемо втратити те, що в нас є, те, що наше. Україну, так само, як ви не хотіли втратити свій острів, коли нацисти готувались розпочати битву за вашу велику державу, битву за Британію. 13 днів нашого захисту. У перший день, о 4-й ранку, на нас полетіли крилаті ракети. Так, що всі прокинулись. Ми, діти, всі ми, живі люди, вся Україна. І відтоді не спить. Ми всі стали до зброї, ставши великою армією. Я думаю, всі чують, там у людей немає води. Бути чи не бути? Ви добре знаєте це шекспірівське питання. 13 днів тому це питання ще могло прозвучати про Україну. Але зараз вже ні. Очевидно, що бути. Очевидно, що бути вільними. Іде, як не тут, нагадати вам слова, які Великобританія вже чула і які знову актуальні. Ми не здамося і не програємо. Ми підемо до кінця, ми будемо боротися на морях, будемо битися в повітрі, ми будемо захищати нашу землю, якою не була ціна. Бомби, бомби, бомби знов, бомби на будинок. Звичайно, з вашою допомогою, з допомогою цивілізації, цивілізації великих країн, з підтримкою вашою, за яку ми вдячні і на яку ми дуже розраховуємо. І я окремо тобі вдячний, Борисе, мій друже. Посилюйте санкції проти держави-терориста. Визнайте її нарешті державою-терористом. Знайдіть спосіб зробити безпечним наше українське небо. Зробіть те, що ви можете. Те, що ви повинні. До чого зобов'язує велич вашої держави і вашого народу. Слава великій Україні, слава Великій Британії. Дякую.
weapons they need to defend their homeland as they deserve. To press on with tightening the economic vice around Vladimir Putin, and we will stop importing Russian oil, Mr. Speaker, and my right honourable friend, the Business Secretary, will update the House on that tomorrow. And we will employ every method that we can, diplomatic, humanitarian, and economic, Mr. Speaker, until Vladimir Putin has failed in this disastrous venture and Ukraine is free once more. Yeah. І це найголовніша наша мотивація. Ми боремося за наші права, свободу та життя. А зараз ми боремося за виживання. І тоді життя переможе смерть, а світ темрява.